Добрий день, вельмишановні пані та панове. Я вітаю вас на цьому спеціальному випуску передачі КТВ. Як це одного разу сказав Берн Ельсман? Я цитую. Якщо приватні і центральні банки не будуть позбавлені власності та націоналізовані, тоді ці банки рано чи пізно позбавлять власності державу, або точніше народ, тобто нас. Невже ми хочемо цього? Чи знаєте ви, що всього декілька сімей панують над усім світом? Більшість людей насправді ще вважають, що доля світу вирішується національними парламентами або такими організаціями, як ООН. Але це далеко не так. Якщо хочеш дізнатися, де знаходиться справжній центр світової влади, то дотримуйся руху грошей. Справжні ліліководи діють у ній на задньому плані, в якості головних акціонерів великих банків, і не тільки. Інформація про них ретельно охороняється. Так вони впливають на економіку, політику і насамперед на засоби масової інформації. Хто ці декілька сімей? Хто хоче дізнатися про це точніше, просто досліджуй грошовий потік або читай літературу, що розкриває цю тему. Висновок. Немає такої людини, яка була би достатньо хорошою, щоб керувати іншою людиною без її згоди. Такої думки, принаймні, був Авраам Лінкольн у 1865 році. Допомагайте живи розширити коло друзів передачі КТВ. Доброго вам вечора. Всього гарного.